Дощовий ранок суботи, дорожній рух на проспекті Дмитра Яворницького перекрито. Тисяча дніпропетровських родин вишикувалась уздовж дороги, аби зафіксувати рекорд до Української книги Гіннеса. Рушник 1 кілометр завдовжки розгорнули на честь міжнародного свята – Дня сім'ї. Кожна родина принесла по метру тканини, тематично розмальованої на власний розсуд. Зшили частини просто на площі Героїв Майдану. Таким чином свято об'єднало всі покоління дніпропетровців. Я сьогодні тут місті з сином, з внуками. Я сьогодні зі своєю сім'єю. С женой и с тремя детьми. Старшему 7, второму 3 сыну и дочке последние 1,5 года. Я тут с женой моей, вот, с которой я в браке уже 30 лет, с двумя моими сыновьями и 5 внуков. Рушник у супроводі родин, оркестру, байкерів і велосипедистів пройшов із центра міста до парка Глоби, де й відбулося подальше святкування. Програма тривала до 7 години вечора. Деякі розваги та атракціони парку працювали зі знижкою 50%, а по периметру головної площі розташувалися майстер-класи для дітей. Родзинкою свята стали змагання родин за іноземну поїздку на двох. Ми празднуємо, показуємо, гордимося, хвастаємося нашими сімейними цінностями. Хочу сказать, мой семейный стаж 28 лет, поэтому для меня этот праздник как нельзя близок. На святі сім'ї заступник міського голови Олександр Шикуленко сам. Причина – новонароджена онука. Вся родина, каже, скупчилась навколо дитини. Втім, час для мешканців Дніпропетровська посадовець знайшов. Запевняє, найбільше пишається рушником-рекордсменом. Ви дивіться, яка колонада з цим рекордним рушником, який, я сподіваюся, войде в книгу рекордів Гіннеса України і буде храниться в Українському історичному музеї. І кожен, хто вшив в цей рушник свій кусочек со своими картинками, вот его этот кусочек навсегда, на многие года, десятилетия останется в истории нашего города. Сюжеты на рушниковій різні. Найчастіше зустрічаються дитячі долоньки та сонце. Что на нашем рушнике? Ну, любим семью, вот, Бог за семью. На моем рушнике большая семья, ну, мама, папа, дети. Было нарисовано мужчина, женщина, дети и подписано, что мы сім'я Коноваловых, щаслива сім'я. Ви домик нарисували з тобою? Ми вчора нарисували великий дом, нарисували дерево, сонце, а ще що ми нарисували? Качелю і написали, що сім'ю потрібно беречь. День сім'ї в Дніпропетровську святкують вже кілька років, але на таку масову підтримку мешканців організатори навіть не сподівались. Наша країна состоїть із кожного чоловіка, із одного навіть. Якщо так подумати, що виросту я розчу троїх дітей. Соответственно, мої троє дітей виросту следующих дітей. І, допустим, якщо я буду за сімейні цінності, я буду за хороше виховання, через 10-15 років ми отримаємо нових українців. Тому, мені здається, так і Україна б мінялася, якби кожен з нас починав з самого себе. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.